36 тисяч доларів на рік. Саме такою є зарплата дегустатора коноплі у штаті Нью-Йорку, де легалізована рекреаційна та медична марихуана. Здавалося б, що це робота мрії. Влада Нью-Йорку легалізувала канабіс у 2021 році, пішовши за прикладами прогресивних штатів Колорадо та Вашингтон. У більшості країнок світу вживання канабісу дозволене, хоч і з обмеженнями. Натомість в Україні громадянам довелося майже 5 років займатися постійною адвокацією легалізації медичного канабісу, допоки відповідний законопроєкт не набрав чинності у серпні 2024 року. Проблема стала актуальною зі збільшенням в Україні кількості людей, що постраждали через повномасштабну агресію Росії та для яких те, що комусь здається наркотиком, насправді має лікувальні властивості. Люди, хворі на рак чи синдром Альцгеймера, також потребують знеболювального у вигляді медичного канабісу. Ухваленню законопроєкту протистояли популістичні фракції у Верховній Раді, зокрема «Батьківщина», які залякували людей перетворенням України на наркоплантацію. На кожному полі можна буде скрутити косяк. Розгляд законопроекту затягувався через величезну кількість правок, які навмисно вносили депутати від «Батьківщини». І якщо питання легалізації медичного канабісу було настільки чутливим, нескладно уявити дебати навколо легалізації марихуани для рекреаційного споживання. Поки в Україні держава ігнорує те, що канабіс вживає 3% українців. У Канаді, Уругваї, Нідерландах та у 23 штатах Америки марихуана легалізована. У цьому відео без популістичних закидів розберемось, чому після повного легалайзу у країнах населення не стає наркоманами, а економіка переживає підйом. А також на прикладах моделей Канади, Уругваю та США розберемось, як легалізовувати так, щоб не нашкодити. Складно уявити якийсь інший продукт, який пройшов такий шлях від повсюдного та ледь не щоденного використання до демонізації та заборони. До прикладу, Єгипет має одні з найсуворіших законів щодо канабісу у світі. Хоча археологи довели, що канабіс був культурним елементом стародавнього Єгипту із 3000 року до нашої ери. Коноплі – один із різновидів рослини канабісу, але він не має такого ж впливу на свідомість, як марихуана. Однак у стародавньому Китаї та інших куточках світу коноплі вирощували і мали сотні інших застосувань, тому для людей було цілком природно використовувати інші види рослини канабісу у медичних цілях. Історія використання медичної марихуани спочатку почалася в Китаї, потім поширилася по всій Азії, на Близький Схід та в Африку. У давнину канабіс використовували для полегшення болю та лікування різних захворювань. Але лікарі також застерігали від надмірного його вживання, оскільки вважали, що це може змусити людей бачити демонів. У 16 столітті колонізатори привезли канабіс до Південної Америки, але під час заселення північноамериканських територій вони мали із собою лише коноплі, які використовувалися для практичних цілей, таких як одяг, сумки, папір та мотузки для морської галузі. Вирощування конопель значною мірою залежало від рабської праці, і канабіс не використовували в Америці широко як психоактивний або лікарський засіб. Зміни в регулюванні обігу канабісу запровадив американський уряд вже із початку ХХ століття. У 1906 році створили управління з контролю за продуктами харчування та лікарськими засобами США для запобігання черговій кризі морфінової залежності. Тоді установа контролювала переважно опіум та морфін, і не стільки марихуану. Але її поява сигналізувала про значні зміни в політиці щодо наркотиків в Америці. У цей час мексиканські іммігранти, які приїжджали до США, завезли в країну марихуану, що іще більше популяризувало її рекреаційне вживання. Однак багато американців вважали тих, хто курив канабіс, представниками нижчого класу, асоціюючи його із проблемним соціально-економічним становищем вихідців із Мексики. У 1914 році у США відбулось офіційне проголошення будь-яких наркотичних речовин, у тому числі марихуани, поза законом. Станом на 1937 рік 23 штати заборонили марихуану, а уряд ухвалив закон про податок на марихуану,
який робить використання немедичної марихуани незаконним. Канабіс усе ще використовувався у різних медичних процедурах, хоча і у контрольованих формах. А у 1970 році марихуану внесли до списку 1, чим прирівняли її статус до героїну. Європа дізналась про канабіс під час колоніальної епохи в результаті контакту з Індією та Північною Африкою, де канабіс вживали не лише як ліки, але й рекреаційно. А французькі солдати, які брали участь у єгипетській кампанії Наполеона, привезли додому гашиш – спресовану есенцію коноплі. У 1925 році Ліга Націй, міжнародна організація, яка була прообразом ООН після Першої світової війни, внесла канабіс до списку контрольованих речовин, що стало першою міжнародною спробою обмежити його обіг. У 1928 році Велика Британія офіційно заборонила марихуану через внесення змін до закону про небезпечні наркотики. Цей процес отримав іще більший імпульс у 1930-х роках, коли у США була розгорнута вже згадана широка антимарихуанова кампанія під проводом чиновника Гаррі Анслінгера. Його заяви, які містили расистські упередження та необґрунтовані страхи щодо небезпечності марихуани, активно поширювалися через ЗМІ та мали вплив на європейських політиків і законодавців. Історія кампанії Гаррі Анслінгера проти марихуани є дуже показовою, коли йдеться про риторику державі з заборони будь-чого. Далеко не завжди це відбувається із метою турботи про громадян. Найчастіше за цими гаслами ховаються матеріальні інтереси можновладців та обмеження індивідуальних свобод. Анслінгер активно звинувачував в усіх проблемних наслідках вживання марихуани мексиканських іммігрантів та афроамериканців, дещо нагадує риторику Трампа сьогодні. Анслінгер стверджував, що марихуана нібито викликає насильство, сексуальну розбещеність і деградацію суспільства, хоча наукових доказів цьому не було. Кампанія супроводжувалася масовою пропагандою через фільми, де марихуану зображували як надзвичайно небезпечну речовину і на які витрачались кошти американських платників податків. Крім расових стереотипів, заборона марихуани була вигідна з економічної точки зору. Волокно канабісу становило загрозу паперовій та текстильній промисловості, зокрема інтересам магната Вільяма Герста та компанії DuPont, яка просувала синтетичні матеріали. У кінці 20-го, на початку 21-го століття ставлення до канабісу почало змінюватися. Основними факторами були медичні дослідження, які доводили ефективність канабіноїдів у лікуванні болю, епілепсії, ПТСР та інших станів. Невдачі політики війни із наркотиками, яка виявилася економічно невигідною та неефективною, та громадський тиск, особливо в демократичних суспільствах, що вимагали декриміналізації. Хочете, щоб про ваш бізнес дізналась якісна, активна і платоспроможна аудиторія? Ціна держави – це єдиний ютуб-канал в Україні, який системно говорить про економіку. Нас щомісяця дивляться понад 500 000 унікальних глядачів, і третина з них має дохід понад $1000. Нам уже довірили свої інтеграції: рекрутингова компанія LobbyX, освітній проєкт «Змінотворці», індустріальний парк «Формація Львів», інвестиційна компанія «Інжур» та інші. Усі доходи від реклами ми реінвестуємо у створення нових відео про те, як зробити з України економічне диво та припинити тиск фіскалів на бізнес. Розміщуючи рекламу на нашому каналі, ви підтримуєте ідеї економічної свободи в Україні. Контакти в описі під відео. Уругвай – країна Латинської Америки, що відома не лише своєю пристрастю до футболу та великим поголів'ям корів, а й першою в історії повною легалізацією рекреаційної марихуани. До речі, у нас є відео про економіку Уругваю. Відповідний закон набув чинності у 2014 році, однак фактично почав діяти через 3 роки. За словами тодішнього президента Хосе Мухіке, якого називали найбіднішим президентом у світі за скромний спосіб життя, заборона не знижувала рівень вживання, натомість сприяла збагаченню наркокартелів та підвищенню криміналу.
Південна Америка перебуває у центрі війни з наркотиками з 1970-х років. Дотримуючись міжнародних договорів ООН та американської моделі нульової толерантності, країни Південної Америки борються із проблемою банд та насильства, пов'язаного із наркотиками. Однак управління Організації Об'єднаних Націй з наркотиків і злочинності підрахувало, що кількість споживачів наркотиків у світі зросла на 18% із 203 мільйонів у 2008 до 243 мільйонів у 2012. Отже, основною мотивацією уряду Уругваю була боротьба з організованою злочинністю, пов'язаною із наркотиками. Статистика Організації Об'єднаних Націй свідчить, що поступове зростання рівня убивств відбувалося із 2000 по 2013 рік, із 6,55 до 7,7 злочинів на 100 тисяч осіб. Хоча рівень злочинності зріс, він залишався відносно низьким порівняно з іншими країнами регіону, до прикладу, сусідньою Бразилією або Парагваєм. Високий рівень насильства та нелегального обігу наркотиків спонукав владу шукати нові підходи. Так, із 2006 по 2009 роки кількість людей, обвинувачуваних у незаконній торгівлі наркотиками, збільшилась майже вдвічі – із 608 до понад 1 тисячі. До 2009 року рівень заповнюваності в'язниць перевищував міськість на 38%, причому понад 60% ув'язнених перебували там під вартою. У 2010 році понад 43% поліцейських процедур із правопорушень, пов'язаних із наркотиками, призвели до вилучення дуже невеликої кількості наркотиків – 10 грамів або менше, що призвело до абсурдного марнування поліцейських та судових ресурсів. Хоч і наміри уругвайського уряду були ліберальними, модель легалізації споживання, вирощування та продажу канабісу виявилася суворою із сильним державним контролем. Обіг регулює спеціально створений Державний інститут канабісу. Заздалегідь зареєстровані клієнти можуть купувати до 10 грамів 2 видів канабісу на тиждень. 1 грам марихуани коштує в аптеці приблизно $1,3 США, дешевше, ніж у дилера. Влада очікує, що таким чином вдасться позбавити торгівців наркотиків доходів на суму близько $7 мільйонів на рік. Виробництво марихуани в Уругваї також організовано під контролем держави. 2 компаніям дозволено вирощувати за рік по 2 тонни коноплі. Крім покупки в аптеці, держава визначила ще 2 способи легального одержання марихуани. Громадяни мають право вирощувати у будинку до 6 рослин конопель або вступати до клубів, які спеціально вирощують коноплі. Членам клубу дозволено споживати до 480 грамів канабісу на рік. На відміну від Нідерландів, іноземним туристам буде заборонено придбання та споживання марихуани. Зареєструватися для легальної купівлі можуть громадяни Уругваю або іноземці, які понад рік прожили в Україні. Споживання марихуани заборонено на роботі, у громадських місцях та за кермом автомобіля. Уругвай став першою латиноамериканською країною, що почала експортувати медичну марихуану до Європейського Союзу, що дозволило збільшити частку експорту від ВВП в цілому. Перші відправлення відбулися наприкінці 2019 року, а вже у 2020-му експорт уругвайського медичного канабісу подвоївся та досяг $7,3 мільйонів. Це стало можливим після того, як уряд Уругваю у 2020 році ухвалив постанови, які дозволили експорт психоактивного канабісу для медичних цілей. Компанія ICC Labs, дочірня фірма Aurora Cannabis, була серед перших учасників цього процесу, маючи необхідні виробничі потужності та міжнародні сертифікати якості. У 2020 році з Уругваю до країн Європейського Союзу відправили кілька великих партій медичного канабісу. Наприклад, у травні 2020 року майже 1,5 тонни сировини експортували до Португалії. Завдяки збільшенню коштів від експорту марихуани Уругвай може краще фінансувати існуючі програми соціального забезпечення. Крім вирощування, з'явились робочі місця у логістиці, контролі якості, аптечному продажі, дослідженнях.
До сектору почали залучатись іноземні інвестиції, зокрема з Канади, Ізраїлю та Німеччини. До прикладу, канадська компанія Aurora Cannabis інвестувала $263 мільйони у свої операції в Уругваї. Легалізація канабісу в Уругваї принесла не лише інвестиції, але й помітний соціально-економічний ефект. Зокрема, вона дозволила державі зекономити кошти, які раніше витрачалися на переслідування дрібних правопорушень, пов'язаних із марихуаною, та одночасно позбавила організовану злочинність значної частки доходів. Завдяки регульованому ринку щорічно понад $20 мільйонів, що раніше залишалися у наркоторговців, тепер залишаються у легальній економіці Уругваю. Легалізація дала змогу перерозподілити ресурси, зменшити навантаження на правоохоронну і судову систему, спрямувати кошти на корисніші для суспільства потреби. Крім прямих доходів, легалізація дозволила скоротити державні витрати на переслідування незначних правопорушень, пов'язаних із марихуаною. За оцінками місцевих експертів, Уругвай може заощаджувати до $20 мільйонів щорічно на правоохоронних витратах. Індустрія канабісу відіграє значну роль в економіці Уругваю, і Статіста прогнозує, що у 2025 році вона досягне рівня доходу у розмірі $143,6 мільйона. Із них медичний канабіс, як очікується, генеруватиме найбільшу частку – $73,62 мільйона, а рекреаційний канабіс – понад $60 мільйонів. Попри побоювання щодо вибухового зростання вживання марихуани в Уругваї, із 2013 року кількість споживачів зросла лише на 5%, однак офіційні виробники не змогли задовольнити попит, зокрема через високі регуляції. Лише третина споживачів придбала марихуану на регульованому ринку у 2018-му. Проблему незаконного обігу не вдалося подолати повністю. Показники вилученої марихуани стабільно тримаються на рівні близько 2 тонн. Одна з причин полягає в тому, що за умов суворого державного контролю неможливо повністю задовольнити попит в аптеках, оскільки зараз в Україні лише 19 закладів продають ліки в роздріб і часто утворюються довгі черги, щоб їх купити, або ж існує дефіцит. Деякі уругвайські політики вирішили йти далі, та нещодавно новопризначений міністр туризму Пабло Меноні запропонував розвивати туризм, пов'язаний із канабісом. Ймовірно, ініціатива щодо канабісного туризму є спробою знайти порятунок у галузі, яка останніми роками почала стагнувати. За останні 1,5 року великі виробники та постачальники послуг із канабісу в Уругваї, такі як Farmin, Global Cannabis Holdings та Boreal, закрилися, а фармацевтична компанія Medicplast вийшла з бізнесу. Причина – крах цін на канабіс та бюрократичні процедури. На заваді новому бізнесу стають бюрократичні процедури. До прикладу, виконавчий директор компанії Burey Френк Роман відкрив криту теплицю та екстракційну лабораторію наприкінці 2019 року. Але минуло 3 роки, перш ніж компанія змогла експортувати активні фармацевтичні інгредієнти до Бразилії та Перу через надскладний процес отримання дозволів. За словами Романа, перша рецептурна олія канабісу Burey надійшла до бразильських пацієнтів лише минулого року із тієї ж причини. Компанії з виробництва канабісу, яка починає свою діяльність із нуля в Уругваї, знадобиться 3-4 роки, щоб почати продавати. І це фатально, сказав Роман в інтерв'ю. Уряд Уругваю також перешкоджав виробникам медичного канабісу, забороняючи використовувати менш регульовані та простіші у виробництві харчові добавки, які могли б швидко забезпечити продажі, сказав Ігнасіо Буссі, головний виконавчий директор лабораторії екстракції GreenMed. Попри свою першість у легалізації канабісу, Уругвай не є провідним виробником на світовому ринку через несприятливе регуляторне середовище. Країна виробляє лише 2,1% світових обсягів медичного канабісу у порівнянні з Канадою, що займає третину ринку. Працевлаштованими є лише 756 осіб. Інститут регулювання та контролю канабісу видав 13 ліцензій на дослідження, 7 із яких належать приватним компаніям, а 6 – дослідницьким центрам. А у 2023 році експорт продукції склав $3 мільйони у порівнянні із 189 мільйонами експорту Канади.
Надмірна регуляція також є причиною невдач у боротьбі з чорним ринком наркотичних речовин. До прикладу, одна із проблем законодавства стосується невеликої кількості аптек та того, як це впливає на здатність користувачів отримувати доступ до наркотиків. За оцінками, в Уругваї налічується 1200 аптек, але лише 16 зареєструвалися для продажу цього продукту. Більшість із яких розташовані в столиці Монтевідео, що одразу відрізає доступ для жителів маленьких міст і сіл. При тому кількість уругвайців віком від 18 до 65 років, які за оцінками регулярно вживають марихуану, зросла зі 120 тисяч у 2011 році до 147 у 2018 році. Легальна система постачання не встигає за попитом і навіть виробляє менше, ніж її потужність. Вона становить 10 тонн на рік. Symbiosis та International Cannabis Corporation – дві фірми, які мають контракти на постачання аптек. Вони повинні пройти суворий контроль якості, перш ніж їхня продукція буде продана. У певний момент продукція Symbiosis не відповідала необхідним стандартам, і ICC забезпечувала усі поставки. З моменту легалізації марихуани понад 10 років тому Уругваю вдалося експортувати продукції із канабісу лише на суму менш як $30 мільйонів, що змушує багатьох сумніватися у стійкості його ринку порівняно із більш квітучими секторами в Україні. Відсутність міцної бізнес-екосистеми, що посилюється регуляторними перешкодами, змусила кілька компаній, таких як Farmin та Global Cannabis Holdings, залишити уругвайський ринок у стані невизначеності. Найбільш показовим є вихід з ринку Уругваю Aurora Cannabis у 2024 році, яка ще 6 років тому інвестувала в дочірню компанію ICC та контролює понад 30% експорту медичної марихуани із Канади. Через модель жорсткого державного регулювання Уругваю так і не вдалося створити повноцінний ринок продуктів із канабісу. Друзі, 70% наших глядачів не підписані на наш YouTube-канал. Ви допоможете у поширенні економічної свободи в Україні вашою підпискою на ціну держави, лайком цього відео та коментарем під ним. Ми дякуємо усім жертводавцям, патронам та спонсорам на Ютубі. Кожна ваша гривня наближає в Україні економічне процвітання та добробут, адже ми не просто робимо відео, а просвіщаємо виборців, які обиратимуть справжніх реформаторів. Допоможіть нам у цьому. Посилання про підтримку ціни держави в описі. Канада легалізувала медичний канабіс на федеральному рівні ще у 2001 році, а рекреаційний по всій країні у жовтні 2018-го. І обіг споживання для обох цілей регулюється єдиним законом про канабіс. Дозвіл можна отримати на будь-який вид діяльності – вирощування, переробку, тестування, дослідження та продаж. На сьогодні налічується понад 900 власників федеральних ліцензій на операції із канабісом. Процес отримання ліцензії в Канаді нелегкий, адже перевірки з боку чиновників займають від 6 до 12 місяців. Складність компенсується гнучкістю системи ліцензування, яка передбачає багаторівневий підхід та спрощену процедуру для малого бізнесу. Магазинам, що займаються роздрібним продажем, не потрібно отримувати окрему ліцензію для торгівлі канабісом. Важливо лише, щоб він походив від виробника, що має федеральну ліцензію. Кожна провінція має законну монополію на гуртовий розподіл. Наприклад, гуртовий магазин канабісу Онтаріо є єдиним гуртовим продавцем в Онтаріо, купуючи продукцію у виробників, що мають федеральну ліцензію та постачаючи її як до державних, так і до приватних роздрібних магазинів. Це забезпечує жорсткий контроль над ланцюгом поставок. Лише канабіс, який пройшов федеральну систему ліцензування та акцизів, може продаватися у роздріб. Сьогодні по усій країні працює понад 900 роздрібних магазинів. Легальний канабіс став суттєвим джерелом державних доходів у Канаді. Федеральний уряд встановлює акцизний збір на продукти із канабісу, і ці доходи швидко зростають щороку із моменту легалізації. Надходження від федерального акцизу податку зросли із $14,7 мільйонів у 2018-19 фіскальному році до $171,5 мільйонів у 2022-2023 фіскальному році.
А загальний обсяг акцизних зборів із канабісів у 2022-2023 році досяг 675 мільйонів доларів, перевищивши акцизні надходження від пива та вина разом узяті за той період, які надали федеральному уряду лише 450 мільйонів доларів. До 2023 року легальна індустрія канабісу зробила приблизно 5,7 мільярдів доларів до ВВП Канади, що становить близько 0,5% від загальної економіки. Внесок легального сектору канабісу до ВВП перевищив внесок традиційних канадських галузей промисловості, таких як пивоваріння, виноробство та дистиляція, і був на рівні або більшим, ніж багато інших секторів. Легалізація канабісу для дорослого використання у 2018 році фактично ліквідувала просте зберігання як злочин, що призвело до різкого зниження кількості звинувачень, пов'язаних із канабісом, із боку поліції. Згідно з даними Міністерства юстиції Канади, рівень правопорушень, пов'язаних із канабісом, знизився на 85% із 2017 по 2020 роки. До легалізації понад 3/4 арештів за наркотики були пов'язані із канабісом та стосувались переважно зберігання. У 2022 році із 10 824 загальних правопорушень, пов'язаних із канабісом, по всій країні лише 12% були пов'язані зі зберіганням. Здебільшого випадки незаконного зберігання молоді до 18 років або понад дозволену норму. Це свідчить про значне скорочення кількості арештів за дрібні наркотики та пов'язаних із ними соціальних витрат, на які йшли кошти платників податків. Тіньовий ринок канабісу був витіснений внаслідок відкритості ринку для малих підприємців. За підсумками 2024 року 70% канабісу, що споживається у Канаді, отримали легально, що є величезним зростанням із приблизно 22% під час легалізації наприкінці 2018 року. Обсяги вилучень канабісу на кордоні США та Канади скоротилися, оскільки легальне внутрішнє виробництво задовольняє попит, і деякі аналітики зазначають, що широка легалізація в Штатах США аналогічно вбиває мексиканський канабісний бізнес, зменшуючи транскордонну контрабанду. У Сполучених Штатах легалізація канабісу відбувається на рівні штатів із 2012 року, тоді як канабіс залишається незаконним згідно з федеральним законодавством та класифікований як речовина списку 1, разом із героїном. У 2014 році Конгрес запровадив бюджетні обмеження, щоб запобігти використанню федеральних коштів для втручання у державні програми медичної марихуани. Це фактично дозволило медичному канабісу процвітати в Штатах, усунувши страх рейдів управління боротьби з наркотиками на підприємства, що дотримуються вимог. Ця динаміка створила клаптикову масу регульованих окремими штатами ринків медичного та рекреаційного канабісу, поряд із поточною федеральною забороною. Починаючи з Колорадо та Вашингтона, у 2012 році хвиля штатів запровадила реформи щодо канабісу. Станом на 2024 рік 24 штати США та округ Колумбія легалізували канабіс для рекреаційного використання дорослими, а понад 38 штатів мають легальні програми медичної марихуани. До 2023 року навіть традиційно консервативні штати, такі як Міссурі та Монтана, запровадили ринки рекреаційного канабісу, а медичний канабіс був легалізований у більшості штатів. Загалом штати США зібрали понад 20 мільярдів доларів податкових надходжень від канабісу із 2014 до початку 2024 року. Річні надходження різко зросли, оскільки більше штатів стали онлайн-ресурсами, а ринки розвинулися із приблизно 68 мільйонів доларів у 2014 році, коли продажі були лише в Колорадо та Вашингтоні, до понад 4 мільярдів доларів лише у 2023 році, що є найвищим показником за весь час за один рік.
Багато штатів прописали зобов'язання щодо витрат у свої закони про легалізацію. Наприклад, Каліфорнія виділяє значну частку податкових надходжень від канабісу на гранти на реінвестування громад у районах, які непропорційно постраждали від попередніх законів про наркотики. У Колорадо кількість арештів, пов'язаних із марихуаною, зменшилася на 68% між 2012 і 2019 роками, знизившись із 12 225 до 4 290 арештів. Арешти за зберігання наркотиків скоротилися на 71% за цей період. Однак модель легалізації у США є менш ефективною та гнучкою, ніж у Канаді, через заборону, яка існує на федеральному рівні. Регулювання є фрагментарним, оскільки у кожному штаті існує своя установа зі своїми нормами. Наприклад, у штаті Массачусетс створили комісію з контролю за канабісом для оприлюднення правил та видачі ліцензій, а в багатьох штатах регулювання канабісу здійснюється у департаментах, які також контролюють алкоголь або фармацевтичні препарати. Ці агентства також ведуть бази даних для відстеження ліцензованих операторів і часто впроваджують системи відстеження від насіння до продажу для моніторингу запасів канабісу. Торгівля канабісу між штатами залишається незаконною, тому продукти із канабісу повинні вирощуватися, перероблятися, продаватися та споживатися у межах одного штату. Ліцензовані підприємства не можуть постачати продукцію через кордони штатів або використовувати федеральні банківські та транспортні системи, що створює багато незручностей. Штати також можуть обмежувати кількість виданих ліцензій на вирощування, а також вимагають від підприємців дозволи на транспортування канабісу, наприклад, від ферми до роздрібного торгівця, що здається абсолютно безглуздою регуляцією. Не дивно, що за таких умов подолати чорний ринок повністю не вдалося. Коли марихуани багато, а роздрібних точок мало, більшість товару потрапляє на чорний ринок, який після легалізації мав зникнути. Але якщо є чорний ринок, то легальні ціни летять донизу. У Каліфорнії лише за другий квартал 2023 року вони впали на 35% проти того самого періоду минулого року. Загалом у США чорний ринок теж переважає бум. Підрахували аналітики інвестиційного фонду Cowen. У 2024 році легального канабісу у США продали на 25 мільярдів доларів, а на чорному ринку майже удвічі більше. На тлі обвалу цін легальна індустрія канабісу несе величезний податковий тягар, якого немає в її нелегальних конкурентів. Податки штатів на роздрібні продажі сягають 37%, і хоча за федеральним законодавством марихуана залишається незаконною, уряд тягнеться за своїм шматком пирога. Компаніям, які виробляють марихуану, не передбачено пільги, тому їхні реальні податки перевищують 60%. Штат Іллінойс, наприклад, у 2021 році отримав від марихуани 467 мільйонів доларів податкових надходжень, порівнюючи із 320 мільйонами доларів податків на спиртні напої. Американські підприємці скаржаться, що немає економічних стимулів працювати на легальному ринку, і багато легальних компаній регулярно переправляють продукцію на чорний ринок, або виступають як прачечна для відмивання нелегального канабісу. На думку учасників ринку, лише виключення канабісу із переліку наркотичних речовин на федеральному рівні дасть податкові пільги, доступ до кредитів і можливість продажу по всій країні. Але поки що Конгрес США із цим не поспішає. 16 серпня 2024 року в Україні запрацював закон про легалізацію медичного канабісу. Це рішення не лише спростило життя десятків тисяч людей, хворих на рак чи ПТСР, а й відкрило додаткові можливості для бізнесу. Технічні коноплі із вмістом психотропної речовини тетрагідроканабіол, ТГК не більше 0,8% в Україні можна було виробляти і до прийняття закону, однак використовувати у виробництві поки дозволено лише стебло та насіння рослини. Станом на кінець 2023 року в Україні існувало усього 7 заводів із первинної переробки технічних конопель. 30 компаній їх вирощували, а площа посівів становила лише 4 тисячі гектарів зі 42 мільйонів гектарів сільськогосподарських земель.
Новий закон дозволив вирощувати технічні коноплі з рівнем ТГК 0,3%. Дерегуляція ринку дозволить зменшити витрати бізнесу приблизно на 15 мільйонів гривень на рік. Найбільшою перемогою бізнесу стало те, що коноплі для промислових цілей стали звичайною сільськогосподарською рослиною і вже більше не вважаються наркотиками. З урахуванням нових можливостей використання у господарській діяльності усіх частин рослин – суцвіття, листя, стебла, насіння, коріння – показник рентабельності може збільшитися до 184% і у 3 рази перевищуватиме дохід сільськогосподарського виробництва у галузі рослинництва. Якщо ж довести площі посівів технічних конопель в Україні до 120 тисяч гектар, то український ринок тільки за рахунок виробництва насіння і соломи буде приносити у державний бюджет до 100 мільйонів доларів на рік. Рентабельність виробництва коноплі наразі досягає 50%, але український фермер тільки на насінні може заробляти від 500 до 700 доларів на гектарі. Додавши до цього переробку соломи, він отримуватиме іще 2000 доларів з гектара. Попри обіцяні перспективи, виробництво медичного канабісу в Україні є надзвичайно зарегульованим. Без дозволу від Нацполіції на використання об'єктів і приміщень, сертифікату якості, результату лабораторних досліджень та ліцензії на виробництво психотропних речовин неможливо запустити виробництво. Ліцензії потрібні на кожен виробничий ланцюжок, однак компенсувати бюрократичні витрати можна буде за рахунок того, що українське насіння медичних конопель є значно дешевшим за іноземні аналоги, що є однією з переваг українського товару. У виробництві в Україні зацікавлені також міжнародні компанії, які не лише утримують новий ринок збуту, а й можливість створити канабісний хаб, виробляти в Україні ліки і експортувати до Європи. Попри те, що виробництво побутових чи фармацевтичних товарів на основі канабісу не є технологічно складним, українські аграрії не мають відповідної інфраструктури для виготовлення готових ліків, систем управління якістю за галузевими стандартами, мережі дистрибуції. Розбудова однієї конопельної фарми може сягати від 10 до 50 мільйонів євро, а щоб виростити 10 тонн канабісу, потрібно приміщення приблизно на 15 тисяч квадратних метрів. Більшість аптек також не відповідають ліцензійним вимогам для роботи з наркотичними речовинами, якими є ліки на основі ТГК. Культивування медичного канабісу також потребує значних інвестицій. Українська асоціація медичного канабісу припускає, що для організації виробництва та отримання сертифікатів потрібно інвестувати щонайменше 2 мільйони доларів. Викликом також є те, що найбільш придатні для вирощування канабісу території сьогодні лишаються окуповані території у південній частині країни. Дослідження Київської школи економіки підтверджує, що канабіс може стати стратегічно важливою для України галуззю з високим економічним потенціалом. Світовий ринок продуктів коноплярства стрімко зростає. У 2023 році він оцінювався у 5,49 мільярда доларів і прогнозовано зростатиме на 17,5% щороку до 2030-го. Україна має порівняльні переваги на цьому ринку, сприятливі ґрунтово-кліматичні умови, традиції, селекції тощо, і може зайняти значну нішу за умови правильної державної політики. На внутрішньому ринку продукція канабісу також затребувана. Спостерігається тренд на здорове харчування, зростає популярність конопляного насіння і продуктів із високим вмістом канабідіолу. За сприятливих умов нарощення посівних площ до 8 тисяч гектарів та розвиток переробки, частка України на європейському ринку конопляного волокна і насіння може зрости у рази уже у найближчій перспективі. Згідно із прогнозом, до 2025 року Україна здатна зайняти близько 22-27% ринку ЄС по основних продуктах коноплярства – волокно і насіння, за умови, що весь додатково вироблений врожай буде перероблено і експортовано. Таким чином, експортна виручка може суттєво зрости. Наприклад, конопляне волокно глибокої переробки цінується значно вище сировини, тож створення в Україні сучасних переробних заводів дозволить продавати продукцію за кордон за значно вищими цінами.
При належній дерегуляції та підтримці канабіс може стати високорентабельною експортною галузю України. Основні перепони, які необхідно усунути на шляху до цього – нестача переробних потужностей, дефіцит і якісного насіння та неврегульованість деяких норм. Внутрішній ринок наразі недорозвинений. Більшість фермерів вирощують коноплі лише на насіння, бо збут волокна ускладнений відсутністю заводів. Деякі агровиробники взагалі відмовилися від конопель через проблеми зі збутом і складні бюрократичні процедури, переключившись на традиційні культури. Тому першочерговими завданнями є залучення інвестицій у переробку, будівництво заводів, закупівля обладнання та нарощення виробництва сертифікованого насіння в Україні. Без цього розширення посівних площ ризиковане, адже імпортне насіння не завжди підходить і потребує довгої реєстрації. У 2010 році група британських наркологів склала рейтинг 20 популярних одурманюючих речовин за 16 показниками фізичної, психологічної та соціальної шкоди, включаючи шкоду для тих, хто не вживає, наприклад, злочинність і розпад сім'ї. Алкоголь виявився найшкідливішим. За ним слідують героїн і крек-кокаїн. Психоделічні тусовочні наркотики, включаючи екстазі, ЛСД і гриби, були визнані переважно нешкідливими і з показником шкоди вдвічі меншим, ніж у тютюну, незважаючи на те, що в системі класифікації Організації Об'єднаних Націй їх об'єднали із кокаїном та героїном. Канабіс посів 8-му сходинку, наносячи шкоду тим, хто споживає, та оточуючим у 2,5 рази менше за алкоголь. У демонізації канабісу є конкретні матеріально зацікавлені сторони, що фінансово підтримують організації, які виступають проти легалізації. Так, у 2016 році найбільше пожертвування на користь організації «Аризонці» за відповідальну політику щодо наркотиків, яка організувала кампанії проти легалізації у штаті рекреаційної марихуани, у $500 000 отримали від фармацевтичної компанії Insys Therapeutic, відомої тим, що вона продає знеболювальне фенатаніл у формі сублінгвального спрею. Компанію закидали численними судовими позовами та кримінальними звинуваченнями через те, як вони продавали свій препарат, порушуючи закон. Purdue Pharma та Abbott Laboratories, виробники знеболювальних OxyContin та Vicodin, відповідно, є одним із найбільших спонсорів антинаркотичної коаліції Америки. Американська асоціація фармацевтичних досліджень і виробників, яка вважається одним з найбільших противників марихуани, витратила майже $19 мільйонів на лобіювання проти легалайзу у 2015 році. До речі, про горизвісну компанію Purdue Pharma знято аж 2 серіали «Ломка» від Hulu та «Таблетка від болю». Вони розповідають про опіоїдну епідемію у США, від якої з 1999 року по 2021 вмерло 645 тисяч американців. Причиною епідемії став дозвіл на вільний продаж та агресивний маркетинг препарату OxyContin, який нав'язували торгові представники компанії Purdue Pharma лікарям через підкуп та шантажі лікарів, щоб ті виписували і підвищували дози своїм пацієнтам, написання фейкових наукових статей тощо. Подивіться ці 2 крутезні серіали, не пошкодуєте. І ось ця компанія, яка зробила не 1 мільйон американців наркоманами, фінансувала кампанії із протидії легалізації канабісу. Проста математика. Витратити десятки мільйонів доларів на продовження заборони набагато безпечнішого для здоров'я людей конкурента, щоб самому заробити на оксикантіні $35 мільярдів. Інший потужний противник – це виробники алкоголю, які так само фінансово підтримують кампанії проти легалізації марихуани. У 2010 році каліфорнійські дистриб'ютори пива та напоїв пожертвували $10 000 на протидію ініціативі легалізації у Каліфорнії. У 2016 році політичний комітет пивних дистриб'юторів, тобто організації, що займається збором коштів на фінансування політичних партій та лобістських ініціатив, пожертвувала $25 000 на кампанію за безпечний і здоровий Массачусетс, яка виступала проти легалізації канабісу у штаті Массачусетс. Асоціація оптової торгівлі вином та спиртними напоями Аризони пожертвувала $10 000 у 2016 році на протидію легалізації
легалізації марихуани в Аризоні. У деяких випадках дистриб'ютори алкоголю підтримували заходи із легалізації марихуани, які включали вигідні для них положення. Наприклад, у Неваді оптові продавці алкоголю підтримали ініціативу легалізації 2016 року, яка надала їм ексклюзивні права на розповсюдження марихуани протягом перших 18 місяців, що фактично інтегрувало їх у новий ринок. У 2014 році виробник віскі Jack Daniel's та горілки Фінляндія The Brown-Forman Company у своїй щорічній звітності попередила інвесторів, що смаки споживачів можуть змінитися, зокрема через потенційну легалізацію вживання марихуани на більш широкій основі у Сполучених Штатах. Легалізація канабісу здатна принести істотні економічні вигоди державі. Розвиток легального ринку медичного канабісу і промислових конопель означає нові податкові надходження і валютні надходження від експорту. У багатьох країнах цю галузь розглядають як джерело зростання економіки, тому уряди надають підтримку виробникам. Франція, Німеччина, Італія, Польща, Іспанія, Чехія, Нідерланди офіційно визнали коноплярство стратегічною галузю і запровадили спеціальні режими державної підтримки. Створення легального ринку сприяє розвитку нової індустрії з вирощування, переробки та продажу канабісу, що генерує податкові надходження та нові робочі місця. Водночас підхід до монетизації ринку має значення. Модель Уругваю спрямована передусім на витіснення чорного ринку, а не на прибутковість, тому ціни там штучно занижені. Для конкурентності із нелегальним канабісом це обмежило фіскальний ефект, але слугувало соціальній меті – зниженню кримінального обороту. Досвід легалізації канабісу показує, що ефективність реформи значною мірою залежить від регуляторної моделі та інституційної спроможності країни. Уругвай запровадив жорстко контрольовану державну систему. Уряд ліцензує виробництво та продаж через аптеки та клуби споживачів, обмежує кількість доступного продукту і реєструє користувачів. Це забезпечило витіснення наркоторгівців із внутрішнього ринку, але надто обмежена пропозиція легального канабісу призвела до того, що значна частина споживачів усе ще звертається до чорного ринку через різноманітність та доступність продуктів. Канадська модель заснована на федеральному законі, проте реалізація делегована провінціям. Різні провінції мають власні підходи до ліцензування магазинів і контролю за продажем. Загалом Канада досягла створення конкурентного легального ринку, встановивши суворі стандарти якості, обмеження реклами і вікові межі. Це допомогло сформувати інституційну систему контролю та поступово зменшити тіньовий сектор, хоча той, що існує через питання цін та уподобань споживачів. У США склалася фрагментарна картина. Відсутність федеральної легалізації призвела до різних правил у різних штатах, що з одного боку дало можливість експериментувати з регулюванням, а з іншого створило прогалини. Про повну легалізацію канабісу в Україні говорити складно, передусім через недостатню інституційну готовність та ризик бюрократичної неузгодженості між різними відомствами – МОЗ, МВС, Держлікслужба тощо при впровадженні нового закону. Легалізація канабісу в Україні здатна принести значний економічний ефект. Іноземні інвестори, нові робочі місця, податки до бюджету, валютна виручка в країну від експорту тощо. А також це позитивніше вплине на здоров'я українців, які отримують набагато безпечніший замінник. І головне – зменшить злочинність. Це відео було створено завдяки підтримці Atlas Network. Думка авторів відео не обов'язково має збігатися із Atlas Network. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.